Всім доброго дня, хто там переживав, що у нас дорогу не зроблять. 3 дня пройшло, асфальт вже практично лежить. Так що такі діла. Вже доходимо до села, причому роблять все і бочину ще не роблять поки що. Дощ, правда, падає. Як завжди в нашому селі нападає на асфальт дощ і буде сипатися і скажуть, що то все теж не. Але то нічого страшного. Асфальт кладуть, бордюри роблять там, де будинки є, чи подвір'я в когось. Зразу бордюрчики, зразу пішохідні доріжки. Все як має бути, все як мало бути 10 років назад. 20 років назад. Ну, хоч зараз буде мало. Дощик то добре. Буде все росло. Ну, да холодно, передають вам понеділок, вівторок, -3. Буде цікаво. Треба наліво якось повернути. Як я поверну? Туди мені не можна. Коротше, як завжди, асфальт ложать, дощ падає. Так що всім підписуйтесь на каналі, ставте лайки, всім пока.